Євросоюз непохитний у питанні продовження санкцій проти Москви через агресію на Донбасі та анексію Криму. У цьому президента України запевнила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про візит Володимира Зеленського до Берліна розкаже Тетяна Логунова. Рукостискання і вітання англійською. Ангела Меркель зустрічає гостя з військовими почестями. Говорили понад годину, набір тем традиційний. Ситуація на сході України, санкції проти Росії та виконання мінських домовленостей. Ми говорили про мінський процес, який може забезпечити відновлення суверенітету та територіальної цілісності України. Йдеться про Донецьк і Луганськ. Ми єдині. Допоки в мінському процесі не буде прогресу, санкції проти Росії не можуть бути скасовані. Щодо обмежень, запроваджених після анексії Криму, вони збережуться, доки Крим не повернеться до складу України. Ми не починали цю війну, але ми мріємо і боремося за її завершення щодня. Ми не хочемо, щоб від санкцій страждали наші європейські партнери, які вирішили стати поруч з нами, щоб відновити право та справедливість в Європі. Але це єдиний безкровний шлях відновлення миру на континенті, і він має пройденим бути до самого кінця. А от де згоди немає, так це в питанні будівництва газогону «Північний потік-2». Хоч Меркель і обіцяє, Україна збереже роль транзитера газу. Не таємниця, що наші позиції стосовно проєкту «Північний потік-2» є діаметрально відмінними. Водночас ми вдячні за готовність до предметного діалогу з боку Німеччини стосовно цього непростого питання. Я не раз говорила президентові Росії, що питання ролі України як транзитера газу для мене вкрай важливе. І він мене запевняв, що знає це. Окрім Меркель, Зеленський провів переговори з президентом Німеччини і головою Бундестагу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».